Дорогенькі, я хочу спробувати коротенько оглянути на постаті апостолів. Нам здається, що про Петра і Павла ми знаємо, ну, можливо, не все, але багато. Однак найважливіше, що є в тих постатях, то є те, що, можливо, для нас є цілком неочікуване. Петро. Петро є чоловіком, який, як вам сказати, має що втрачати. Так, він є рибалкою. І дуже часто, коли ми говоримо про Петра, найперше, що ми згадуємо собі, це є те, що Петро є рибалка. І дуже часто, я не знаю, як тут, можливо, в Австралії, але в особливіший спосіб в Україні, рибалка – то є чоловік, який сидить десь, знаєте, з вудочкою на березі моря чи ріки і чекає, поки та риба може зловиться, може не зловиться. І сам сенс того рибальства полягає не стільки в тому, щоб щось зловити, скільки відпочити. І нам виглядає, що Петро, ну як, рибалка, ну десь там собі сидить в лодці чи ловить якусь ту рибу. Напевно, що не є якимось особливішим багатим чоловіком, бо що з тої риби не можна заробити, так ми собі думаємо. Властиво, у світі, в котрому жив святий Петро, все було трошки інакше. Ми зустрічаємо Петра і його брата Андрія, а також інших рибалок, Якова і Івана, за роботою, і то за роботою тяжкою. Та тяжка робота у Галилеї, на Генезарецькому морі, взагалі в Юдеї, вона приносила непогані гроші. Кажуть, що будинок Петра у Капернаумі був одним з найбільших. Яків і Іван, інші рибалки, мали цілу, скажімо, артіль, там дуже багато було людей, які були задіяні в те, і ніхто з них не був бідним. Можливо, вони не були надзвичайно освічені, хоча приклад Якова і Івана показує, що ті рибалки для того, щоб робити добрий бізнес, мали також відповідну освіту, але вони мали багато грошей. Їх не вважали занадто важливих в суспільстві, але вони були, скажімо так, середнім класом. І ось ті люди середнього класу, не тільки Петро, але й інші рибалки, Андрій, його брат, Яків, Іван, лишають усе у своєму житті і йдуть за Христом. Це виглядає для нас трохи дивним. От сьогодні якогось, скажімо, архітектора чи інженера беремо до уваги. Людина, яка має певне становище в суспільстві, лікар, яким був, наприклад, Лука. Люди, які мають усе, які заробили в своєму житті не тільки статки, але певну повагу. Коли та людина вирішувала би сьогодні йти за якимось внутрішнім покликанням і сказала, що лишає все і, наприклад, йде в монастир або буде священником. Більшість людей би сказала, ну, що йому, щось йому все стало злого. То ненормально. В Україні би сказали, бо пороблено. То тільки, правда, в Україні так все завжди буває. Але ситуація, власне, є подібна. Святий Петро є людиною, яка має все, але він бачить, що йому потрібно щось більше. І то більше, то не є гроші. То більше, то не є ще якісь сильніші соціальні становища. То більше, то є сенс життя. То є зміст життя. Бо можна мати все. І можна мати багато всього, але можна жити життям беззмістовним. І він лишає усе і йде шукати зміст у своєму житті, бо без того змісту, то життя для нього не має смаку. У такий подібний спосіб можемо глянути також і на святого Павла. Святий Павло є чоловік надзвичайно освічений. Він є фарисеєм. Слово «фарисей» в українській мові набрало дуже негативного значення, а означає воно нічого більше, аніж відсторонений, віддалений. Віддалений не від людей, віддалений від гріху. Фарисеї – то була спільнота у юдействі, яка старалася, щоб триматися ближче закону і старалася, щоб ніякі гріховні зв'язки
не зводили їх з тої дороги благодаті і закону. Вони були дуже поважені. Можна якоюсь мірою сказати, що вони були подібні до такого, не просто духовенства в Ізраїлі, але до особливішої духовної еліти. А однак, в часі Ісуса, як ми бачимо, вони витворили такий свій власний світ, в якому чулися дуже добре. То було середовище не надто багате, можливо, але то було середовище, де повага грала найбільше значення. І ось той чоловік, Павло, фарисей, освічений і зі становищем, лишає все, іде знову ж таки за Христом. Ще раз підкреслюю, що і Петро, і Павло, вони обидвоє мали що втрачати. То не були просто бідаки, які не мали що з собою зробити, і в їхньому житті всього бракувало, і як то казали колись комуністи, що не мали вони втрачати нічого, окрім своїх кайдан. І Петро, і Павло, і всі інші апостоли, вони мали багато що втрачати. І вони вирішили, що все, що вони мають, воно не має жодного змісту, якщо воно не є віддано в руки Богові. Ще один важливий момент. Вони обидвоє є людьми. Павло сьогодні то так чудово у тому посланні описує про свої немочі, про свої болі, про свої переживання. Також і Петро, ми бачимо його дуже часто на сторінках Святого Письма, як того, який, ну не те, що не є досконалим, він є дуже далекий від досконалості. І так, в один момент він каже, що він є вірний послідовником Христа і буде йти за ним будь-де, куди Христос піде, а в другому моменті він починає Христа переконувати, що його дорога і те, що Христос планує зробити, є злим. Це, власне, там, в Кесарії, де сьогодні Павло визнає, перепрошую, Петро визнає, що Ісус Христос є і Син Бога Живого, і де також Ісус каже, що Він на тому Петрі, на скелі, збудує церкву свою, то, власне, там, через 4 хвилини, буквально у Євангелії від Марка, Ісус назве Петра дияволом і спокусником. Бо Петро буде його переконувати через 3 хвилини, що він, Петро, ліпше знає, що Ісус має робити. Що страждання і смерть на Христі для Ісуса то не є правильно. Що Ісус має зробити так, як йому Петро скаже. Тих двох чоловіків, і Павло, і Петро, вони з одної сторони показані у Святому Письмі дуже щиро і відкрито, як люди слабкі і недосконалі. Але з другої сторони, вони свідомі того, що, про що Павло так чудово сьогодні описав, знову ж таки, в тому посланні, де слабість людська є велика, там благодать Божа є ще більша. І тому вони є стовпами церкви, і тому вони є основою нашого церковного життя. Тих два слабких чоловіки, що в певному моменті свого життя вони вирішили залишити все збоку і піти за Христом. Що в певному моменті свого життя вони вирішили, що змістовність життя є важливіша, аніж наповнення якимись матеріальними речами. Що сенс того життя, він є істотно важливіший, аніж будь-яка слава, аніж будь-які особливіші становища. І тому сьогодні ми святкуємо їх. Святкуємо також і себе у тому, бо ми також є люди. Можливо, ми також маємо що втрачати в нашому житті. Але однак, перепрошую, але однак благодать Божа, вона скріплює нас так само, як і скріплювала їх. І сьогодні ми є покликані також бути апостолами. Ми покликані є віддавати себе в руки Божі і давати тій благодаті Господній нагоду в нас діяти. Бо ніхто з нас не є досконалий, то правда. Але благодать Божа є більша і могутніша, аніж наші недосконалості. І любов Божа, вона є змістом нашого життя, то милосердя, яке змінює кожного з нас. Шукаємо того змісту. Стараємося бути людьми, які
завжди слідують за Христом, як слідували апостоли, приносячи радість усім іншим в житті. Бо це є також наше завдання – приносити радість іншим людям, знаходити радість також для себе. Бо апостол – то не є тільки людина, яка думає про інших. То є також людина, як ми бачимо у випадку і Петра, і Павла, і інших апостолів, яка шукає для себе благодаті і спасіння, і яка тою благодаттю і спасінням ділиться. Слава Ісусу Христу!